Моє вітання, друзі. Мене звати Дмитро, це мій канал «Дмитро на колесах». Я радий вас бачити і сьогодні продовжую розповідати про ліхтарі від «Автор». Це наступне у мене таке в руках, я зараз тримаю. Ліхтар на підсидельний штир, вертикальний, такий компактненький, вузенький. Тобто, хто любить такий, щоб воно все було ергономічно, такий ліхтарчик сподобається. Звісно, що ліхтар це акумуляторний, тобто вставили USB-шнурчик в задньому. В задній частині знімається така гумова заслоночка і тут відкривається для USB, куди подзаряджати. Потім ви ставите. До речі, ця ж гумова заслоночка, вона зберігає не покриття вашого ровера, тобто не дряпає його. Ну, дуже так прикольно. В комплекті йде такий пас. Інтуїтивно їх зачепили. Я вам покажу зараз, як це на пальці виглядає, ну звісно, а зараз потім покажу, як це просто буде на ровері. Просто так буде зручніше і по-чоловічі. Ліхтар вмикається натиском на кнопку, затиснули на секундочку і він горить постійно. Ну, в нього є декілька режимів, дуже яскравих. Бачите, так. Я зараз вийду в темряву, вам все продемонструю, як це в темноті, в темряві, а ви зараз поки що можете подивитися, як це в день. Тепер черга вузенького вертикального. Теж дуже яскравий. Зараз я. Ну, ви зрозуміли. Постійне світло вимикається, він таке затиснули на секундочку і все. Багато. Тоненький, компактний, кому сподобається, можливо, такий варіант вам підійде. Так що ось така от посилання на ліхтарчик я дам під відео, можете подивитись. Так що мене звати Дмитро, це мій канал «Дмитро на колесах». Якщо вам були мої поради доречні, то я дуже радий. Так що підписуйтесь на каналчик. Ставте лайки, буду радий розказувати вам і далі про те, чим користуюсь сам, або що тримаю в руках сьогодні, бо ось такий ліхтарчик на 50 мм від компанії «Автор». Дякую, до побачення, друзі, пока-пока!